І без того проблемний Куяльницький лиман підживлюється водою, в яку зливають хімікати промислові підприємства. Про це стало відомо з висновку дослідної лабораторії фізико-хімічного інституту імені Богацького Національної академії наук України. Гроші на проведення аналізу зібрали місцеві жителі і відпочивальники санаторію «Куяльник», яких турбує стан водойми. Результати досліджень показали, що в прилеглих до чинних підприємств пересипських ставках накопичуються небезпечні для здоров'я людини речовини. Аналіз води зафіксував перевищення допустимої концентрації хлоридів, фосфатів, амонійного азоту, цинку та свинцю. Ускладнюють проблему стічні води з вулиць Лиманної та Залізничної, які теж потрапляють у ставки пересипу. Цікаво, що в департаменті екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міськради ситуацію критичною не вважають.